Обережно фейк. Росіяни зараз масово продукують ІПСО, наголошують у Центрі протидії дезінформації. Та нагадують українцям, до інформації, особливо скурщини, треба ставитися з обережністю. З останніх таких вигадок кремлівських пропагандистів – це те, що кадирівці нібито вже звільнили Курську область від натовців та підрозділів західних спецслужб. І далі російські фейки ми будемо розвінчувати разом з Андрієм Коваленком, головою Центру протидії дезінформації. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Отже, яке місце у порядку денному російських пропагандистів нині займають події на Курщині? І як взагалі цю тему висвітлюють? Зараз це ключове місце саме у, будемо так казати, для аудиторії, які читають воєнкорів безпосередньо російських, оскільки інформаційне поле далі від Курська, умовно кажучи, там, де Москва, Санкт-Петербург, вони намагають тримати подалі від тематики того, що відбувається на Курщині, на Білгородщині, щоб там звичайний москвіч та пітерець не сильно переймався. Бо, по суті, Москва – це ключове місто для режиму Путіна, інформаційна безпека там для цього режиму ключове. Зараз не пройшла інформаційна операція ворога сконструювання сил оборони як армії, яка знущається над цивільними. Фактично єдиний привід був у них – це відео з дідусем, буцімто як над ним знущалися. Вони його назвали росіянином, насправді цей дідусь взагалі українець. Ми вчора з Міністерством внутрішніх справ відшукали фактично цього дідуся, він в безпеці, він сказав, що над ним взагалі не знущалися, і він себе почуває досить комфортно, і це відео є в публічному доступі. Відповідно, жодних доказів знущань над цивільними у росіян немає. Відповідно, зараз вони намагаються переключити увагу саме дезінформаційно на тему перемовин, що, мовляв, операція сил оборони на Курщині, вона може вплинути на процес перемовини. Мовляв, Путін точно не буде ні з ким говорити, що він відмовляється, і ці меседжі транслюють на Близький Схід, на Азію, країни глобального півдня і на Захід. Відповідно, історія з Курщиною буде такою спробою ворога інформаційно зірвати підготовку до другого саміту миру по формулі миру, яка є фактично єдиною платформою для перемовин про справедливий мир. А які от фейки за останній час, ті, що ви натикалися, ми зрозуміли, про дідуся, чи їх не так багато? От які вас вразили своєю абсурдністю? Ну, є гучні історії, такі як, мовляв, підготовку Україною ядерної провокації, заяви про брудну бомбу. Відповідно, це традиційна історія, яку росіяни раз на півроку десь відкопують про брудну бомбу і закидають. Переважно це ці заяви робляться на зовнішню аудиторію, але дуже потрібно за цим слідкувати, оскільки як тільки Росія говорить про такі речі, відповідно, вона сама може готувати таку провокацію для подальшого поширення на країни Заходу, глобального півдня там і так далі. От, відповідно, також там є безглузді історії про чорних трансплантологів, які вирізають органи у цивільних, мовляв, звісно, жодних доказів, але цю історію вони поширюють у Індії безпосередньо через соцмережі, через інші засоби комунікації там і поширення інформації, які є у Росії. Ядерна зброя, яку, як ви кажете, Україна планує застосувати, не маючи ядерної зброї, ну це цікаво дійсно. Але які ще можуть бути отакі провокаційні вкиди найближчим часом? Чи можете щось спрогнозувати? Головна стратегія ворога зараз буде направлена на те, щоб вдавати, що на територіях, які контролюють сили оборони, гуманітарна катастрофа. Відповідно, в найближчий місяць вони планують цю тему активно хитати. Плюс історія про те, що якщо Україна не піде з Курщини, то жодних переговорів не слід чекати. Відповідно, ось ці дві історії, які росіяни планують на осінь щодо цієї теми. Паралельно з цим точкові історії про мародерства, чого немає там і так далі. Вони ці видумки будуть поширювати постійно. Це, знаєте, такі точкові речі, які будуть коловоротом постійно насуватися. Але глобальні історії – це історія навколо перемовин можливих, да?
які Росія ж погодилась на китайський мирний план, да? А зараз виявляється, що з під контролем частина Курщини і китайський мирний план для Росії вже не є актуальним, тому що там умови ж китайського плану це зафіксуватися на лініях, які контролюються силами, да? Арміями. Відповідно, єдина платформа формула миру, і тут у росіян просто все менше. Знаєте, простору для того, щоб, як то кажуть, петлять від цієї історії. Пане Андрію, я абсолютно з вами погоджуюсь щодо того, що якщо Росія каже, що Україна збирається щось зробити, то потім вони власне самі це і роблять, а теракти і тому подібне. І от свіже інтерв'ю псевдопрезидента, називаємо його так, Лукашенка, і там він каже, що Україна провокує ядерний удар. Що ви можете сказати, і чи аналізували це інтерв'ю його? Лукашенко це своєрідна, будемо так казати, у Путіна є Медведєв, який озвучує погрози на той сегмент суспільства, який необхідний Путіну. І є Лукашенко. Лукашенко своєрідний миротворець Путіна. Відповідно, коли він щось озвучує, він озвучує мовою ультиматумів, якою спілкується сам по собі Путін. Він озвучує можливі сценарії. Відповідно, якщо проаналізувати все, що ним сказано, то це історія про те, що російська армія знищить українську на Курщині, можлива ядерна війна, що Білорусь змушена тримати війська на кордоні з Україною. Але там було ключове. Ключові слова це про те, що, мовляв, цілі СВО виконані, і нацистів в Україні вже немає. Фактично, коли просочуються отакі от слова безпосередньо. Це натяк на те, що Путін готовий домовлятися. Відповідно, це чергова пропозиція від Лукашенка зроблена для того, щоб починати якийсь переговорний процес. Він же ж не так давно вже заявляв, що необхідно припиняти, умовно кажучи, як він це назвав, драчка. Необхідно припиняти цю драчку. Відповідно, тут він постійно сигнали просуває в інфопростір, і це сигнали про те, що Путін готовий до чогось. Але зараз це виглядає вже не просто як про готовність, а вже як про прохання. Відповідно, ми маємо розуміти, що наступ на Покровськ, на Мирноград, на Новогродівку, там, де і на Селідове, там, де російська армія рухається, вона рухається, але вона рухалася по зонах, по пустках, так би мовити, там, де не було населених пунктів, там, де була рівнина, місцевість, низини. Зараз вони впираються знову ж таки в міську забудову. І це і ресурси у росіян будуть витрачатися колосально і великі втрати. Відповідно, не варто оцінювати просування росіян до Покровська як готовність воювати інтенсивно ще дуже довго. Відповідно, Путіну зараз як нікому потрібні перемовини. І це Лукашенко це озвучує. Пане Андрію, далі хочу поговорити про те, як вберегтися нашій аудиторії, українцям, власне, від оцієї хвороби російських фейків. Для початку, які майданчики зараз Росія найбільше використовує для просування своєї брехні, націленої саме на українську аудиторію? Найбільше використання – це TikTok безпосередньо. Але якщо порівнювати з тим, що відбувалося в TikTok-і, місяці три тому і що зараз, то змушений сказати, що TikTok почав оперативніше реагувати, блокувати швидше почав, і загалом важче почало росіянам працювати на цій платформі. Але вона залишається основною базою все одно для поширення і розгонки російської дезінформації саме на українців. Далі йдуть Viber, Telegram, окремі канали Росія створює і знову ж таки, працює ботофермами в коментарях до наших у наших топ-каналах безпосередньо мільйонників, поширюючи різного роду коментарі до постів, намагаючись знову ж таки сформувати певну думку аудиторії, яка ці пости читає, вигідно для них. Як журналіст, в мене є свої правила, як визначити, так? Це, що це фейк. Це в першу чергу не піддаватися емоціям і зайти на офіційні сторінки і як мінімум три джерела знайти і передивитися і перевірити інформацію. Ви що порадите? Як розпізнати, що це фейк по зовнішнім ознакам? Є дуже різні історії, які, знаєте, нарізаються штучним інтелектом зараз безпосередньо. І там дуже часто це робиться на швидкоручне, якісно,
По якості звуку, знову ж таки, якщо придивлятися до міміки обличчя, дуже часто видно, що голос може бути накладений. Але загалом фейки, як правило, вони покликані викликати у вас першочергово сильну емоцію, незалежно від того, це буде страх, це буде злість чи що ще. Якщо у вас емоція під час перегляду якогось контенту виникає ось така сильна, одразу ловіть себе просто на думці, що цю конкретну історію варто перевірити через Google, знайти підтвердження або в медіа, або на офіційних сторінках. Відповідно, перша ознака загрози фейку – це якраз викликана у вас емоція саме дуже сильна. Тобто, якщо емоційно реагуєш, то вже маєш думати, над тобою вже працюють, тебе затягують у гру. Пане Андрію, я вам дякую за поради, і за інформацію, за вашу роботу. Це був Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації.